Сумний кіт Кеша. Йому 7-6 років. І він дуже безкетник, тому я намалювала його, якби він іноді сидить так няшний, такі лапочка, а іноді він такий безкетник і любить ганятися за моїм там даним моєго братка машинками. Свого домашнього улюбленця кота Кешу дівчинка малювала олією з натури. Роботи з його зображенням її улюблені. Я дуже люблю тваринок, там хомячки. Я люблю малювати іменно тварини, тому що вони і складні, і не складні бувають, ну, для малюнків. Ще я люблю малювати пейзажі. Два десятки картин, представлених на виставці, переважно написані олією. І є одна – леопард, виконана акварелью. Для дівчинки вона була першою. Був майстер-клас по малюванню акварелью. А після того, як моя дитина 3 часи малювала і принесла цей перший її в житті малюнок акварелью, я зрозуміла, що в неї, мабуть, є талант вірити та стимулювати різними школами, зацікавленістю, другими виставками, книгами про художників, розповіддю про художників, про талановитих людей, які раніше були мало знайомі, але зараз це шедеври. На вечір прийшли друзі та знайомі Єви Мамонтової. Серед гостей і її вчитель. Вона проницательна. Вона прониклива. Знаєте, що таке проникливість? Це дивитися на мистецтво з іншого боку. А не кожному дано, щоб у краплинці знайти щось цікаве. Можна розмірковувати ВО, а результат отримувати нульовий. А можна і в краплинці знайти величне мистецтво. Картина, де є хлопчик з дівчинкою під дощем. Дуже гарно, мені вона дуже подобається. Для Єви Мамонтової творчий вечір став дебютним та співпав із її днем народження. Під час заходу відбувся благодійний аукціон-продаж картини «Африканка». Її купили за 3,5 тисячі гривень. Кошти художниця вирішила направити у притулок для тварин. Виставка триватиме один день – до 1 вересня. Вікторія Чернявська, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.